Ви мені напишіть у коментарях, за кого ви вболівали, і головне ж запитання: чи разом Злата і Задворний? Злата розповідала, що вона найщасливіша в світі була після проекту. Задворний казав, що він біг до злати в будь-яку хвилинку, але якось все перегоріло. І хоча нун саме з тебе довіряти не можна, але цьому моменту я довіряю. От я не вірю в їхню пару. От дуже вони незрілі. Задворний не був готовий одружуватись, так, вона йому дуже подобалась, і це було видно, наскільки вона йому подобалась. Але в нього вже є сім'я, неби ну, була сім'я, є дитина, йому немає куди спішити. Це златі горить. А ще я в це вірю, тому що плакала і злата, і плакав, і задворний на шоу. Задворному було настільки боляче, що він навіть вийшов зі студії. Виявляється, Злата після проекту спілкувалася із Дмитром. Він приходив до неї навіть вранці, і задворний писав цей час її повідомлення, що порушують його кордони. Дмитро був доволі щасливий на постшоу, і Злата непогано себе почувала разом з ним, але головна інтрига постшоу хто ж таки на постшоу зробить пропозицій? А тепер згадуйте, що я вам казала про одяг романа. Хтось на проєкті зробить пропозицію. І, звичайно, хотілося щоб це був Дмитро. І руки схожі на Дмитрові, але ж пропозицію робить чоловік у білій сорочці, а Дмитро у блакитній. Ну добре, можна підтягнути колір у програмі, але ж гудзики. У Дмитра світлі гудзики, а в цього чоловіка темні. Повертаємось до Романа. В Романа біла сорочка, але гудзики теж. Я передивилася одяг усіх учасників. Єдиний в білій сорочці це Григорій Решетник. Але ну не зважився він вдруге робити своїй жінці пропозицію, щоб уновити стосунки. Я думаю, це хтось із колишніх учасників холостяка або холостячки, але, на жаль, не Дмитро, ну й не Роман. У мене з самого початку була теорія. Що в холостяшці переможе той за кого не вболіватимуть глядачі? Тому я завжди запитувала, за кого ви вболіваєте, і далі продовжую своє дослідження: за кого ви вболівали.